Друзі, усім доброго вечора. Я так розумію, що сьогодні телеканал TV7+ не відходить від тем сердечних. І це програма в ефірі, друзі. Сьогодні я в гості запросила прекрасного мужчину, Андрія Брунова, відеографа. Андрій, доброго вечора. Доброго вечора, бо це прямий ефір. Так, все вірно. Друзі, усім привіт. Хочу сказати, що ми зараз ведемо трансляцію не виключно на нашому телеканалі TV7+, а й в Фейсбуці та в Інстаграмі. Привіт усім. Отож, Андрюша, я думаю, що ми можемо розпочати сьогоднішню тему нашої розмови. До речі, зараз Сережа махає нам за камери, ви зараз його не бачите, тому що він... Нас тут троє. Так, нас так, троє. Він модератор нашого ефіру. Так, якщо комусь цікаво задавати гарні запитаннячка, хтось хоче взнати щось цікавесеньку інформацію від Андрія чи від Альони, ви мене не бачите, але ви мене чуєте. Він завжди з нами. Я завжди з вами. Він наш контроль сьогодні. Отож, тема сьогоднішнього нашого ефіру – романтик 21-го століття. Ні зйомки. Ні, Андрій, на жаль. І сьогодні я вирішила поговорити з тобою на таку тему романтично. І в мене є перше запитання для тебе. Давай. Ти романтик? Частично. Серйозно? Да. Ну в чому це проявляється? Наведи приклад. Коли я був моложе. Це який вік? Давай, щоб ви зараз уявили собі. 25, два роки назад. І що була ця штука? Юність. Побігати під дощем, посмотреть на зірки, я зараз можу заболіти просто. Ти зараз там дуже прагматичний. Да, мы не касаемся работы, ты побегал под дождем, тебе не звонят по работе, ты лежишь дома, болеешь, все. Ясно, ну а квиты там? Не, ну это понятно. Цукерки. Для меня такая вот спонтанные выпады романтизма, это получается вот это, когда ты едешь к барышне, да, вот, в сельпо там, все скупился, вот. Так. Вот, и вот на выходе вот этих вот бабушек, вот какая-то няшка продается, какая-то маленькая, она там, сын, как выглядит хлеб, а ты вот вам букетик, вот, и взял, ну такое. Це дуже яскраве пояснення твоєї романтики, да. Скажімо так. Друзі, до речі, можете зараз задавати свої запитання нам і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, будемо на них відповідати, Сережа на них зачитає. Отож, йдемо далі. З романтикою твоєю ми розібралися. Скажи мені далі таке, чи можна зустріти кохання в соцмережах? Ну, за последние два года, я думаю, только так эта любовь и ищется. Серьезно? В тебе були спроби познайомитись з дівчиною через інтернет? Або в тебе є друзі, які познайомились, одружились, нарожали собі кучу дітей? І свадьба при ефірі. Ну, ще вони не могли нарожати кучу дітей, тому що, ну, Інстаграм тільки два роки як вистрілив. Угу. Вот. Ну, по суті ж, виходить, зараз ж навіть на вулиці з дівчиною не познайомишся, тому що де вони всі? В кафешках, вот так вот, ты ну, подошел. А ты, почекай, можно подумать, что ты не в телефоне сидишь. Еще хуже, я вообще с телефона не вылажу. Вот, получается, сейчас очень спорное время. Через лет 10, наверное, если технологии с такой же скоростью будут развиваться, как они сейчас развиваются, тогда мы про живое общение вообще забудем. Угу. Вот, вот сейчас, да, сейчас 50 на 50, потому что еще остались какие-то большие лаунжи, клубы, какие-то пабы, автопати в 4 утра. Так-так, це ми вже знаємо потихеньку життя Андрія Брунова, автопати. Ти ж максимально пригласила чоловіка, який з романтикою толком не асоціюється, понимаєш? Ну, як? Подивись на свій світшот. Це спеціально, це спеціально. Як Андрій зараз пахне, людина готувалася, я йому назвала тему нашого ефіру. Андрій, вот, перестань. Пригласила б ти пацика, который, типа, там, вот к нему ще не зайдеш, у него там каждые дві недели там новая девушка, да, там все дела. Це, на твою думку, це романтик? Ні, ну, как минимум, типа, що он там, вообще, он там, типа, я там про букеты вам расскажу то, про все. Я вот... Виходимо з зони комфорту. Тож правильно, так інтересно. Так, я тебе хочу просто розчарувати після твоїх слів. Ти скажеш, що зараз всі сидять в інтернеті. Але, друзі, статистика говорить, що лише 22% людей в Україні, які користуються соцмережами, змогли продовжити свої стосунки, ну, які розпочали в інтернеті. Лише 22%. Так що вилазьте своїх телефонів, але не зараз. Зараз задавайте свої запитання. Смотрите, а взагалі вилазьте, да? Так. Так, друзі. Два слова буквально. Звичайно. Тут, у нас вже є люди, які задають вам запитаннячка. До речі, я вам скажу певну статистику вже нашого сьогоднішнього ефіру, що Інстаграм більш активніший, ніж Фейсбук. Будь ласка. Отак я вам скажу. У нас Фейсбук люди дивляться там по чуть-чуть, а от в Інстаграмі то
повним ходом ідуть такі запитаннячки цікавенькі. До речі, друзі, ставимо лойси, ставимо свої сердечка. Я розумію, що зараз люди, які дивляться телевізор, думають, куди вам що там нажати, де та кнопка на телеку. А у кого-то смарт-ТВ, і он по екрану такий, на два рази ладохай. На два рази ладохою, і щоб вам був сердечко, щоб вам було добро. Лойс на 20 штук, да? Так, то питання, скажи, що там. Андрюха, питається тебе Дмитришин. Вадим, да. Вадим, привіт. Питається, Андрій, от ти така романтична особистість, і він вважає, що колись в тебе буде весілля, і от кого би ти хотів запросити собі відеографом, і яким ти бачиш дійсно справжнє лавсторі? Крутой вопрос. Вадюха, і зрителі, і всі-всі-всі, как бы... Свадьба. Ну, я своє свадебне. Я своє свадебне відео, да, вот такое, знаешь, это типа мечта прямо, ну, типа галочка. Я вижу в виде видеоблога в том плане, что просто пораспихивать кучу везде GoPro-шек. Угу. Вот, именно на самой свадьбе. И Це весь перепій на GoPro-шки просто. Да, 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 да. Да. И это, GoPro-шка и коптер и всё. И потом их это всё типа с 20 камер это всё смонтировать, этот весь трешняк, потому что я мечтаю типа о свадьбе вечеринке. То есть это будет какой-то там, не знаю, бассейн, коктейли, шоты, тигры и всё такое. Тигри, як ні в кого, у мене асоціюється виключно з романтикою. Тигри, да. Це дуже романтичні тварини. Вот. В таком плане. А відеографи, это все, ну, искать надо. Ясно. Будем шукати, Андрюша. Ну, мы все разом зберемся и найдем. Потому что я со всеми своими коллегами дружу, и они будут пить. Ну, то есть просто это нужно надо человека, это везде GoPro-шки пораспихивать. И кого-то... Ворога попросишь. Не, врага тоже нельзя, потому что... Погано снимет. Ні, он снімет їх спеціально хорошо, щоб більше бабок взяти. Так, окей, ну продовжимо. А, ідеальна love story. А, будь ласка. Вопроси люди задають. Вибачте. Вот, ідеальна love story, куда-то улететь і там тусити, это все снять. Не Україна. Ні, ну типа Карпати. Коротко, дуже далеко. Окей, чуєте, до речі, от тільки я сказав, що люди в Фейсбуці менш активні, одразу посипалися запитання. Давай. Андрюха, тут тебе Юра Підлеснюк запитується, чи є у тебе дружина? Та-дам. Відкриваємо. І одразу друге запитання, якщо й так, то скільки разів ти дарив квіти їй? А це ж треба рахувати? Ну добре, ти рахував. Ну, якщо Андрюха говорить про GoPro-шки на весіллі і тигрів, тоді є велика ймовірність, що квітів там, може, і не було взагалі. Вечір таєм. Ну, Андрій, вот. Ти ж також можеш фільтрувати запитання, я ж тобі не кажу на всі відповідати. Правильно я розумію? Ти можеш говорити, да. Давай, давай, кажи. Значить, так, якщо ти не відповідаєш на запитання, ти маєш з'їсти кусок кактуса. Вибираємо ті два варіанти. Кусок кактуса. Окей. У меня петля привязана, просто дай мне кусок листочка, я не знаю. Я потом, вот. Потом в кінці ефіру. Цветы дарил часто. Все. Квіти були. Девушки, і жене, і девушки, всем. Все ясно. Хочу запитати, в тебе є хоч приблизне, а можливо чітке уявлення поведінки дівчини на першому побаченні, або взагалі, якою має бути дівчина? Ну, як вона себе повинна вести? Так. Ну, для тебе, давай говоримо про тебе. Если про первое свидание, не знаю, она, ну, в первую очередь она должна как-то подхватить, типа, волну. Ну, то есть в таком плане. То есть сразу, понятно, все королевы, принцессы, все закрыты, не дай бог, чтобы он там подумал, что я там либо такая, либо такая. Вот, и, конечно же, есть грани, да, типа, что ни слова не скажу, и вторая бутылка, слабак, давай. Вот. В каких радости тебя кидало, Андрей? Супер монашка, супер алкашка. Раунд. Продолжим. Вот. Вот. Ну и вот этот грань, то есть юморок, поведение. Люблю какие-то спонтанности. То есть собирались в одно место, оказались в десятом фиг на куда, вот, или не встретились. Чудово. Просто я хочу тобі сказати, як дівчина, що дівчата точно завжди знають, що їм треба в цьому житті. Вони точно знають, якими якостями має володіти кожен її хлопець, якого вона зустріне на своєму життєвому шляху. І в підтвердження цьому в нас є прекрасне відео, яке це продемонструє. Причому це дівчинка зовсім не такого свідомого віку, а мала. Тому дивимось відео. Дивимось у відео. Дивимося відео чи ні? Я стараюсь. Накачаний,
саме головне. Отут раз, два, три. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість кубиків. Обов'язково прес. Мускули, щоб мене захищав, щоб такий... Вообще. І от мені треба, щоб він мені все время давав деньги на манікюрчик, педикюрчик. Ну я не буду красити, я буду акуратненько, в мене буде ножки всі блистіть. Я така йду, така попочка четвертий розмір, грудь четвертий і третій з половини розмір. Я йду, сльози душать в душу, голос мой прес дуже, і вообще. І вони всі так до мене пристають, і я не знаю, і мені треба вибирати. Ну мені треба, я буду у них всіх перепитувати, хто який. Вони мені будуть казати, якщо це окажеться неправда, я його просто кину і піду виберу собі другого. Ну, мені головне, що він був такий, деньги забирав, там, на мої духи, там, на цвіти. А ким работав? Ким не работав? Я даже не знаю. Наверно, щоб работав. Или цим, в банки, или міліціонер. І друге, щоб... Він ще працював оцим, що буде в спорті працювати, в спортзалі всім кажуть. Тренером. Тренером, так. Да, і буде казати, дивіться, який в мене прес. Хочете собі такий, качайтесь. Такий, щоб він злий буде. А для мене, ось ці пусінки моя киця, пошли я тобі духи куплю, пошли я тобі те куплю, ось яка киця. Так, в тренеру маленька зарплата. Ну, мені пофіг, де він буде працювати, мені треба, щоб він багато зарабатував. А де багато зарабатував? Ну, юристом, щоб він був. Юристом? Да. Судьей? Да, и в банки. И приносит мне кучу бабла. И если шиши мне дуже надо. Шиши? Да. Буду делать себе маникюр, педикюр, но никаких перекрашиваний, никакой косметики. Маникюр, педикюр, шиши. Мне надо шиши. Бай-бай. Все, Андрюш. Можно? Бай-бай. Можно? Можно? Я сразу, я бомбит. Давай. Короче. Я вот это вот выступление разложу на три части. Вот этот стендап разложу на три части. Давай. Первая часть – девочка. Вторая часть до слов – тренер. И потом после слова – тренер. Окей, давай. Первая – девочка. Я как бы не этому ребенку пожелать. Я думаю, она вырастет, у нее появится мозг, и все у нее в жизни будет хорошо. Но есть же девочки с таким понятием, которым сейчас 25 и 30, и 21, и 22. Шиши. Вот, да. Я вам желаю выйти за дворника Петра Николаевича, за охранника, который знает, у него кубики — это в кроссворде. Вот. И на Беха, это вот, ну блин, то она вообще, ну, это просто корыстный, мега-корыстный человек, которому пофиг на мнение, душу, и вообще просто она построила образ, а пофиг, кто будет по ту сторону. Значит, ты таких девчат не сприймаешь? Да это ужас. Да, мы зрозуміли. Окей. Не, все чоловіки таких девчат сприймают. Я вибачаюсь, дуже вибачаюсь, Андрюша, тут зараз тобі гарні слова в твою сторону. Від Альонка Шкрябіна, якщо я правильно зачитав, пише тобі: «Брунов, ти ідеал». Спасибо, тепер далі. Вот. Ну, залишайтеся, будь ласка, з нами. Дуже, да, ставте сердечко, ставте пальчики вверх. Я би хотів по цій фразі процитувати свого любимого коміка Дані Поперечного, но не буду. Дякую вот. Тобі за це велике. Смотрите, стендапи. Андрюха, тут ще така, що в неї цікаве запитання до тебе. Раз ми сьогодні говоримо вже з відеографом не про твою так роботу. Так, даже закончимо. Давай ми порішаємо з дівчинкою. Та ви дуже не порішали. Секунда. Ви маєте все. З дівчинкою рішати. Бомбеж. До слов тренер. Коли там кубики, та-та-та. Все. Вот її ідеал – це пацик, який підписаний на пацан, пацан, пацанське серце, брат за брата за основу взята, беха на польських номерах за 1,5 штуки баксів, яка розсипеться. І 2-3 роботи, щоб оплатити ту беху і оцю барышню. І манікюр, педикюр. Да. Вот. Ну все, все, дякую. Це до слів тренер. Все. Тепер запитання, будь ласка. О, перше запитання от якраз в тему. Давай. Андрій, якби ти був поваром, яка б була твоя фірмова страва? Ого. Давай, кажи. Мій віна? Ні. Другим... Просто так, як я її запарю, ніхто не запарить. Потому що я не запарюсь її запарити. Вопрос, яким я був би поваром? Якщо б я був в 33-й столові поваром, то моя любима б страва була... Пюрешка. Київська котлета з пюрешкою.
Чуєш, ти попробуй приготувати київську котлету. Ти хорошо, просто пюрешка, пюрешка, пюрешка. Вот. Якщо б я був крутим поваром, вот, то я б, мабуть, себе приучив, ну, зараз модна молекулярна кухня, ну. Вот це вот за 2 грама, які стоять... Ну. Вот. Вот так. Я не знаю. Ну, то есть, типа, это как, это, ну, если... А, работа. Говори, какое моё любимое видео. Всі тебе знають. Всі на світі. Це ти говориш про те, що ти любиш їсти. Тебе питають, що ти можеш приготувати. Але це вже зовсім інша історія. Тож, то, що, ну, опять же, було багато часу, готував би щось дуже круте, і було б мало часу, от такого доширак і побіжали. Окей. Так, наступне запитання, яке мене турбує. Якби дівчина на першому побаченні розмовляла більше, ніж ти, як би ти на це реагував? Ти б злякався? Это получается, что я, значит, возле зеркала сижу или что? Парику? Сижу в парику біля зеркала. Типа, да ты успокойся, не ори на меня. Вот, эмоции. Для тебя це дико, щоб дівчина розмовляла більше, ніж ти? Ні, нормально. Я абсолютно к этому нормально отношусь. Ну ти ж, скажімо, прямо такий. Так тогда бы вечер. Говорливий. Так тогда бы вечер бы растянулся в 2 раза дольше, потому что мы просто в 2 раза больше бы говорили и все. Угу. А ти б встигав вставляти просто свої якісь 5 копійок, щоб ти щось міг говорити при цьому? Да. Були інциденти. Окей, добре, йдемо далі. Друзі, тут почекайте, тут Юра Підлеснюк пише і пише, пише і пише. Юрій, ми вас слухаємо. Пише: "Андрій, мені цікаво. Наскільки я знаю, ти весь час працюєш. Коли ти відпочиваєш? Раз в 14 місяців?" Я отдыхаю сейчас перед вами, вот здесь. Не, на самом деле, с возрастом, с улучшением качества своей работы и все такое, я начал это дело дозировать. Я могу отмарафонить 3-4 дня поработать, не поспать, и потом 2 дня себе устроить какого-то отдыха. Либо поработать месяц и потом неделю где-то отдыхать. Ну, mm-hmm. В таком плане. Когда начинал свою карьеру, оно действительно сложно, потому что, я кажу, в народе треба брати всю работу, и мох, и болото. Mm-hmm. Сейчас есть возможность дозировать, работать на определенных проектах или не работать, и можно позволить себе работать, отдыхать. Ну, такое. Окей. Так, Юрка. Дякую за запитання, до речі. Так, як ти прокоментуєш наступний факт? Деякі фахівці, ну, в справі, такі, в сердечних справах, скажімо так, повідомили, що на сьогодні середній шлюбний вік чоловіка – це 30 років, а для жінки – 27 років. Ну. Фактично фактовий факт. Тому що в нашому нелегкому, швидкому світі кар'єра, робота, ну, ким ти будеш в 22? Как не у родителей на шее, типа, висеть. Единицы, какие-то там гениальные стартаперы, там, в 17 их бомбануло, у него уже до 19 минимальная карьера, да, и где-то в 22-25 он уже, типа, самостоятельная личность. Остальной процент, даже с родителями в достатке, либо родители неправильно воспитают, что он мажор до 40, до 50, вот, либо он сам делает какие-то шаги в этой жизни, и вот карьера. И получается, в 25 он может любить девушку, жить с ней, все дела, но если есть клямка в голове и какое-то адекватное, ну, адекватное понимание этой жизни, реальность. Завтрашнего дня и реальности, да, вот, то может про детей они задумываются попозже, так же самое, как про семью. Та же самая Германия, Австрия, Словения, все дела. Там мужчины 33-34, женщины 30. Mm-hmm. Я только недавно вернулся, я знаю, там тырым-тырым, да. Вот, там получается, там очень идет долгий процесс встречания, гражданский брак вообще 50 лет вместе. Ну, ты знаешь, все, почекайте, уже Андрея уже понесло, да. Он уже телепортировался в Европу, так, уже рассказывает. Ладно. Андрей, есть запитание, уже одразу мы уже начали говорить за кордон. За алименты? Да. Денис Брилінський запитує: існують закордонні відеографи, які на своїх ютуб-каналах розповідають тонкощі майстерності. Чи, можливо, є щось схоже зараз у тебе, або чи плануєш ти такі відеоуроки робити? Ти про стосунки? Ні, не про стосунки. Як би ви не хотіли вдвох говорити зовсім не про ті теми, які мають дотичні якісь питання до Андрія, все одно випливаєте, що відеограф, і люди запитують. Я в этом плане самокритичный. Я еще сам учусь, вот, и есть персонажи, которые сняли 2 ролика, mm-hmm. сделали 2 фотосессии, и у них есть курсы. Сразу mm-hmm. фотографов.
у некоторых уже даже шестые, седьмые курсы есть. Ти так мене подивився, ніби це я зробила. Звісно, інстакурси, фотофотографії, телефонофотографії. Ні, на самом деле, я к этому, я об этом ще год назад думав, а потім думаю, а що я можу дати цьому міру? Нічого, поки що. Ну ти готовий поки вчитись, так? Конечно, да, я в тот же самый Киев катаюсь на мастер-классы, к студии «Сентябрь», которая сейчас самый крутой продакшн в Украине, вот, и получается, что, ну, набираюсь этого, ну, по сути, типа, решает, типа, идея и техника, да, и связи, то есть, если тебя познакомили с Монатиком, да, ты там с ним тусуешься и слободой, ты рано или поздно снимешь им бэкстейдж, такие, нифига себе, там ты оператор или клип. У тебя классный настрой, рано чи поздно, 100% ты дожмешь. Что, полгодика, вот. Ну, типа, ну, мне еще рано. Вот. Я, типа, либо хочу это делать хорошо, либо не делать. Окей. Я вибачаюсь. Давай. Це від ти його так розсмішив. Від київського ведучого, друзі, від Андрія Ткачова. Привіт, Андрій Ткачов. Привіт, столиця. Привіт, Андрій Ткачов. Запитаннячко. Добрий день. Чому цей мужчина весь час каже, що я монтирую? Андрій, ти оригінален, як завжди. Знаєте, як є, типа, фраза «не для того мама квіточку ростила», да? Так я тобі скажу, не для того ми запустили шоу по телеку, по фейсбуку, по інстаграмі, щоб я з тобою обсуждав всі питання. Слідуючий питання. Так, йдемо далі. Окей, якщо в Андрія більше нема запитань, то Андрія, я продовжу. Та, ну, так, як справити перше враження? Тобі легко це зробити? Давай так. Чи ти не можеш себе адекватно судити? Ну, типа, в этой же штуке есть же две стороны конфликта, да? Типа, девушка, на которую надо воспринимать... Ну, мы зараз говорим про чоловіків. А. С чоловічої сторони. Як ти можеш справити перше враження? Взагалі, ти відчуваєш... Ну, если взять за легкость 100% шкалу, вот мне процентов 70, типа, то есть мне, ну, типа, больше половины, то есть, типа, там, добрый вечер. І потім є якісь короночки твої. П'ять анекдотів, три танця, чотири відео. Шутки, прибаутки, юморок пожонглірував. Тепер ми знаємо фішки Андрія Брунова. Ось і все. Дівчата, ви вже попереджені. Ти просто часто говориш про роботу, як би ми не хотіли про неї не говорити і так далі. Як ти встигаєш поєднувати? Чи взагалі встигаєш просто? Я так задаю таке запитання. Не знаю, чи я правильно його формулюю. Встигаєш поєднати особисте життя і роботу? В даний момент, да. Встигаєш? От місяців 5, як почав успівати. Розклався по поличкам, ну, так? Ну, да, так. Да. Оно, типу, оно, звісно, не так, як у нормальних людей, типу. Потому що... Ненормовано? Да, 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 да. Ну, со стороны непонятно, потому что вроде и сижу дома, да, типа, то есть, либо очень долго сижу дома, либо надолго уезжаю, да, и вот надо вот как-то заполнять эти графики, и чтобы, опять же, чтобы оно не превращалось в бытовуху, чтобы не было вот этой системы. Ага, то есть мы увидимся там во вторник, четверг и субботу, до свидания, типа, ну, в таком плане, вот, и опять же, спонтанности. Окей. Знаєш, ми просто вже весь вечір говоримо про те, як ти сприймаєш дівчину, давай будемо говорити про те, як дівчині зрозуміти, що от хлопець зацікавився нею. Давай, здавай всі фішки. Як має мужчина реагувати на дівчину і в той момент, коли йому подобається? Ну, взагалі, суб'єктивне мнення. Давай. Вот. Мужики... Ну, я тебе для цього і позвала. Почути твою суб'єктивну думку. Мужики прямі, як двері. То есть, если еще девочка, девушка, женщина, да, там на каждом уровне возраста есть какие-то свои флирты, вот, начиная от бровей и потом декольте, и все на свете, мужик впрямую. Ну, то есть, типа, понравилось, здоров, отойди, окей, вот. Еще через минут 10, привет, привет, о, и дальше вот начинается разговор или каким-то, типа, поступком. Ну, то есть... Естественно, все красивое в кино. Вот, в жизни оно по-разному, у каждого типа свое, но если девушка, что по меньшей процентности, если девушка знакомится с парнем, то это единичная история, это все как-то типа интересно, как-то он ей понравился, там следит. Він подивився, потім я подивилась. Да, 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 потом типа троллейбус проехал, и такое. Вот. Мы вот так вот. Вот. Все прямо. Смотри, ну, да я, ты, пошли. Просто в підтримку Андрія у нас є прекрасне відео, там де ще один майстер відносин. Подружка цієї дівчини? Так, ні, дуже близький друг, мужчина. Мужчина також знає, як правильно знайомитись з дівчатами, тому давайте подивимось наступне відео. Говорить. Зачем ты хотел, чтобы я тебя снимала? Так,
А тому що познакомиться. Ну, знакомься. С ким? Ну я не знаю, ты же попросил тебя записывать, я тебя записываю. С Аленкой. Ну, давай, как ты будешь с Аленкой знакомиться? Я Давид. Я Алена. А что дальше говорить? Ну я не знаю. Как с девушками знакомиться? За ними как ухаживают? Хорошо. Ну и дальше? Дальше. А что ты стесняешься? Нет, я не стесняюсь. Я думаю, что сказать. Ну давай. Ухаживать хорошо. А как ухаживать за девушками? Добрые дела им делать. А какие это добрые дела? Правильно говоришь. Ну, например. Да. Если им трудно что-нибудь сделать, ага, то я помогу. Молодец. А еще как ухаживать за девушками? Если она не может поднять вещь какую-то нужную, ага, я подниму. Какой же ты умница. Ты настоящий мужчина. Клас. Це справжній мужчина. Я що говорю? Прийми як двері. Важко підняти, я підніму. Да, важко зробити, статусі. Я зроблю. Ну це ж в зовсім іншому віці. Просто, ну, возраст і время. І досвід. Этот маленький мужчина ще не знає прелісті алкоголя. Андрій! Он би говорив і знайомився по-другому. Он її видить, і він вже знає, що сказати. Вообще. Mm-hmm. А вот это вот, і вот стоять вот три мужчини, и такая мега-барышня, да, ага, и вот по ихнему состоянию один будет стоять, ну я не знаю, я тебе буду помогать. А третий, Зая, мы уже уезжаем. Ну, Андрей. Нет, это вечерний. Це не романтично. Хорошо, у нас серйозна передача. До речі, Альона, давай поговоримо з ним те, що ми з тобою планували. Тож я якраз до цього хочу підвести. Труба мені, так? В нас для тебе є дуже цікаве завдання. Ти дуже гарно вмієш говорити, розказати, який ти класний. І це я хочу пожартувати над тобою. А, ми тут шутимо? Так. Як ти можеш гарно вести і говорити про стосунки, ми вже зрозуміли. А як же ж ти можеш запросити дівчину по телефону? Ми побачимо прямо зараз. Андрій, я пропоную тобі зараз от. Уявляємо, що ми набрали номер 102. Дівчини. Так, 102. Дзвонимо. Да. Давай. Алло. Дзвони, давай. Алло. Алло. Привіт. Привіт. Що робиш? А це хто? В смислі? Що номер не записала? Ні. А, що, плохо тебе слышно? Що, на МТС? Да. Морозить? Це хто? Морозить. Андрей Брунов. Який Андрій? Я тебе свадьбу знімав. Це секретна інформація, у мене є свої фішки. Ось такі цікаві підходи в Андрія Брунова познайомився з дівчатами. Звісно, це все жарти, друзі. Основане. Ну хай буде так. Ми вам вдячні за ваші запитання, за вашу активність. Нам дуже приємно. Тепер ми будемо щопонеділка виходити в прямий ефір. Я нагадую, на TV7+. Почекайте, у Фейсбуці, почекайте, Альонка. А що, у нас вже все, немає хвилинки навіть? Ні, я хочу нагадати просто, що час нас закінчується, а я хочу нагадати, щоб всі запам'ятали це. Тому готуйте свої запитання завжди. І наостанок я... Почекай, ще секундочку, є телефонний дзвіночок, друзі. Серйозно? Так, є люди, які нам подзвонили. Зараз ми в кінці ефіру будемо знати певне ККД. Більше з Інстаграма, з Фейсбука чи з телефонного дзвіночка. Запитання. Твій ідеал жінки, Андрій. Запитується твоя бабуся і мама. Вони позвонили всі разом і питаються, Андрій, коли ти успокоїшся? Якщо це вони дзвонили, тоді щоб вона рожала кожен місяць. Щоб у них внуків було просто. Це не вони, але, не вони, але було запитання, прозвучало. Ідеал жінки. А, по стандарту, да, красивая, умная, там все дела. Я не знаю, мой идеал женщины в том, чтобы она была, как его, самореализованная, в первую очередь в голове. Угу. То есть, ну, в том плане, что... Ищеши, мне головно. Ищеши, да. И у меня нема цієї штуки, что мужик має заробляти більше, мне пофиг, мне капитал. Общий, щоб була фітнес-тренером. Потому що це все обще, і кумі. Ні, ну все, давай, серйозно. Вот. Мені головне, щоб у неї було, щоб как бы, ми були різні, да, по характерам, но в одному ми були похожі. То, що типа, цілеустремленість і якесь там хобі, мечта, якась цель типа, в этой жизни.
Дуже гарно сказав Андрій, знаєш, як прямий, як двері, нічого так. не понятно. Так, да. Я, ну ти встиг, ти вклався в час. Да, ми знайдемося. Так, Андрій, ми тобі вдячні за прямий ефір. Спасибо, дякую, що ти спасибо. Відкрив нам свою романтичну душу. Я нагадую, що з нами сьогодні був Андрій Брунов, відеограф, прекрасна людина і романтична натура. За кадром наш прекрасний співведучий Сергій Буян. І я, Альона Назаренко, дякую, що були з нами. Готуйтесь до наступного ефіру, готуйте свої цікаві запитання. Зустрінемось в понеділок. Так, друзі, в нас ще є буквально 15-20 секундочок. Ми вам всім дякуємо, хто активно долучився до нашого ефіру. Вам всім до понеділка. Так, гарного всім тижня. Да, стежте за нашими сторінками. Всім-всім пока.